Тепло чи ні без перебільшення це те питання, з якого розпочинається буденна міська бесіда у транспорті на роботі в крамниці. З 15 жовтня за розпорядження міського голови в Кривому розі розпочато подачу тепла до лікарських закладів і дитячих садків. Усі котельні комунального підприємства Кривіж тепломережа запрацювали в запуск шести котелень другого підприємства, державного підприємства Теплоцентраль, що обслуговує другу в половину містян в різних районах. Принцип розподілу несиметричний розпочався на два тижні пізніше. 28 жовтня. Збоєм можна сказати, чому в одному місці склалася ситуація такої нерівності, де відбулася точка переламу ситуації і якого розвитку подій чекати. Про це сьогодні говоримо сьогодні. Ввечері у ракурсі. Гість наш заступник міського голови Олександра Катриченко. Пане Олександре, вітаю! Доброго вечора! Упевнена, що наша сьогоднішня розмова буде цікава нашим глядачам. Сподіваюся, розкажете і про результати вчорашньої чергової вже робочої київської поїздки і про прогнози, на які дуже чекають кришці, особливо. Ті, у яких в оселях ще не тепло, я буду сподіватися бути сьогодні максимально доступним і максимально зрозумілим про а, те, що будемо говорити з вами. розпочати бесіду. Пропоную з невеличкого сюжету, який підготував мій колега псевопрокофів. Дивимось. З 15 по 25 жовтня в оселі кожного криворіжця має з'явитись тепло. Таке розпорядження про старт у місті опалювального сезону дав мер Юрій Вілку теплогенеруючим підприємствам Кривого Рогу. Комунальна тепломережа його виконання розпочала миттєво спершу почали опалювати міські лікарні та дошкільні заклади освіти. Усього більше сотні об'єктів. Потім дали тепло підключеним до котелень тепломережі 72 школам, більше як півсотні позашкільних освітніх закладів та закладів культури і 17 об'єктам спортивної інфраструктури. Тури, а зрештою тепло стало і в майже трьох тисячах будинків криворіжців. У той самий час Криворізька теплоцентраль, якою нині керує фонд держмайна, бездіяла. Підприємство, яке зараз намагається продати приватному інвестору, самостійно закупає паливо в Нафтогазу, саме виробляє тепло і постачає його людям. Ані юридично, ані практично міська влада не має на теплоцентраль жодної можливості впливу. Тож у цій ситуації і місто, і половина його мешканців опинилися у заручниках. Експерти відзначають, затримки із подачою тепла штучні на самом Це діло для того, щоб дешевле приватизировать теплоцентраль. Однак этому мешає міська власть, которая требует передачи ТЕЦ в комунальну собственность і виступає проти приватизації этого стратегічного для города предприятия. Справа в наступному, Щойно підприємство потрапить до рук приватника, тарифи злетять угору. Прогнозують експерти. Гроші ж заробляти треба. А головна задача міської влади забезпечувати комфортне життя людей. Прикладів ситуацію, яку кривий ріг навмисне заводять держвідомства в Україні, чимало. Приміром, містечко Сміла на Черкащині. Там приватний теплопостачальник Сміла Енергоінвест заборгував Нафтогазу 90 мільйонів гривень. Грошей у підприємства немає, і де їх шукати, також невідомо. А якщо не знайдуть, зимувати смільчанам у холодних домівках. Що ж, пане Олександре, історія з опаленням 2017 у місті Кривому Розі насправді нагадує серіал, за яким у медіа слідкують безперечно всі криворіжці. Їх можна зрозуміти. Вони хвилюються за тепло в своїх оселях. Триває це близько останнього місяця, але напевне, що для представників влади триває дещо більше, і саме представники міської влади від початку у цьому сюжеті від зав'язки, як давно розпочалися проблеми з теплоцентралю? Ну, насправді, проблеми з теплоцентраллю існують достатньо тривалий час. Це вже не перший рік. Ми маємо з вами чудово, особливо споживачі, наприклад, того ж самого мікрорайону Зарічного, або східних мікрорайонів, мають дуже чудово пам'ятати проходження минулого року минулого опалювального сезону, коли в робочому стані відключалися впродовж зими або від електроенергії, або від газу центральні котельні теплоцентралі. Тобто, на сьогоднішній день говорити, що це якась є новина. На, на жаль, це не є новиною. Однак з цими проблемами або з цими викликами, які надходили, ми якимось чином сьогодні справлялися. Якщо говорити про терміни якісь, то тільки останні два роки, коли йде досить серйозні зміни щодо вартості газу, наприклад, за які повинні сплачувати тепловики, у тому числі не тільки населення, а відповідно і зміни вартості послуги за тепло. Щодо змін у законодавстві стосовно своєчасної повного обсязі розрахунку за спожитий газ і умов при яких може бути видані ліміти на проходження продовження опалювального сезону, з цього, з цього якраз часу і виникли достатньо серйозні проблеми в першу чергу до у тих підприємств, які підпорядковуються фонду державного майна України, і на жаль, не виключенням в цьому випадку стало державне підприємство «Криворізька теплоцентраль. Нам нам, нам відомо, що підприємство знаходиться у стані банкрут. У стадії приватизації, але глядачі, от напевне, коли чують, не, не всі розуміються на таких макроекономічних поняттях, на таких процедурах. Чому теплоцентраль державна стала банкрутом? Це можна якось пояснити людською мовою простою, зрозуміло. Е, відповідаю е, досить. Я сподіваюсь, досить зрозуміло, що фактично. Теплоцентраль є самостійним підприємством, яке самостійно купує газ для того, щоб його продавати споживачам, бюджетним установам, суб'єктам підприємництва, промисловим підприємствам. І надає послуги. І містяни. самостійно, крім того, що воно надає самостійно послуги, воно ще самостійно збирає кошти від своїх споживачів. Тільки за останні три роки це підприємство заборгувало державній компанії НАК Нафтогаз України більше 900 мільйонів гривень за спожитий газ. Це і стало з умовою того, що. Одне державне підприємство, яке постачає газ, подало на друге державне підприємство, яке підпорядковується фонду державного майна України, позов позов про проведення банкрутства. На жаль, і нам на сьогоднішній день не зовсім зрозуміло, чому не піти до суду, не і в судовому порядку просто-напросто не стягнути цю заборгованість самої державної теплоцентралі шляхом. Того ж самого позову до суду або шляхом використання виконавчих служб не і Чому такі процедури повинні відбуватися? Можливо, це є тому пояснення напередодні опалювального сезону. Влітку не можна було. Я Вам шити. більше того хочу сказати, що ми влітку займалися досить тривалий час цим питанням. Особисто я і особисто міський голова. Однак, на жаль, ці всі питання таким чином не ставали і не е, ніхто таким чином питання не задавав. За заборгованість за газ одне державне підприємство подало на друге підприємство на проведення процедури банкрутства. Взагалі, на жаль, чинним законодавством сьогодні передбачено, що одночасно з проведенням з веденням процедури банкрутства одна, одразу і вводиться мораторій на задоволення вимог кредиторів. Тобто на дату ведення банкрутства, початку банкрутства, фактично заморажуються всі. Розрахунки, які здійснювало це підприємство, неможливо Як... фінансово втрутитися. Так, у цей процес неможливо задоволити задоволити е, навіть ті самі вимоги газовиків на оплату послуг, які були е, надані на оплату mm -hmm. того самого газу, на оплату електроенергії. Тобто, фактично е, ці всі. Кошти, які мали бути мали бути заплачені за газ та або за електроенергію, вони фактично заморажуються і в дію вводиться вже не стільки як керівник безпосереднього підприємства, а як арбітражний керуючий, тобто ще одна друга сторона. На жаль, ми сьогодні чудово розуміємо, що неможливо від форми власності, чи це є комунальне, чи це є приватне підприємство, не чи залежно, це є державне, незалежно uh -huh. від того, чи це є державне підприємство. Всі мають чудово розуміти, що заборгованість ніхто на сьогоднішній день не прощає, і ці кошти потрібно. Сплачувати, однак, яким чином на сьогоднішній день ці кошти сплачувати державному підприємству, на сьогодні день. Не зрозуміло про кошти. Таке е, зауваження генеральний прокурор України, якщо ви чули, напевно, що чули Юрій Луценко. Ось буквально днями 24 жовтня, під час свого виступу на раді регіонального розвитку повідомив про те, що цитую мешканці Кривого Рогу переплатили в попередні опалювальні сезони 20 мільйонів гривень за. Комунальні тарифи. Як ви можете прокоментувати це, як зрозуміти це? Ну наскільки мені відомо, це то це стосується надання білінгових послуг або послуг новоком, як у нашому місті е, прийнято називати. Е, знову ж таки, тим самим державним підприємством. Однак, на жаль, у зв'язку з тим, що сьогодні знову ж таки це те питання, про яке ми говоримо, говорили протягом не першого року цього. Що на жаль, державне підприємство і органам управління до цього було мінпали Сьогодні це є фонд держмайна і будь-яких важелів впливу або навіть доступу до отримання інформації, що стосується не тільки фінансової, а й організаційної, На сьогоднішній день у міста фактично немає, тому я не можу говорити про те, що чи це є підтверджують, чи це не підтверджує. Для цього є слідство, і вони доведе свої питання і ну, зробить, свої, зробить свої свої висновки. Зароби. Однак знову ж таки немає можливості реальної можливості сьогодні отримувати будь-яку інформацію, яку необхідно з того або іншого питання. Повернемося до нашої. Серіальної хронології 25 жовтня мер скликав спеціальну комісію, так, так. надзвичайно назвали її надзвичайно, хоча про надзвичайність і з міським головою з вами ми неодноразово говорили у цій студії. Що дало це скликання? Що дала це. Засідання це які результат справа в тому, що як було правильно зазначено, що опалювальний сезон нормативно розпочинається, якщо температура зовнішнього повітря складає протягом трьох діб менше восьми градусів. 25 жовтня, саме 25 жовтня, це була третя доба, коли вже середньодобова температура склала менше 8 градусів. Тобто це означає, що раніше таку надзвичайну комісію з надзвичайною ситуацією неможливо було на, на, на жаль, неможливо було, тому що є умови, за яких повинен початися опалювальний сезон на комунальному підприємстві Кривіріш тепломережа, яка безпосередньо підпорядковується виконкому міської ради. Все було розпочато своєчасною повно. Тобто муцію. є розпорядження, є виконання. Є виконання 100%. Більше того, крім забезпечення теплом лікарень, дитячих садочок та шкіл. Вже активно проходилося і наповнення теплом і багатоквартирних житлових будинків. На жаль, встану на 25-те число державне підприємство так і не розпочало опалювальний сезон. І ми вже були вимушені, крім тих звернень, які протягом тривалого часу надходили і до фонду державного майна, і ми до, до Мінпаливина. У і до, і до інших питань. Жодного реагування не було. У нас іншого випадку, оскільки складалася надзвичайна ситуація, ніж як провести комісію по надзвичайним подіям, надзвичайним ситуаціям, у нас насправді не було. І, тому... ну, і директиви фактично міські були. Умовними так у цій ситуації я так розумію, так. але вони повинні е, були е, бути у разі очікування виникнення надзвичайної ситуації відповідним законом передбачено право міської влади створювати штаби по ліквідації надзвичайних uh -huh. ситуацій, і саме це було вжито вже на третю добу, і тому я вважаю своєчасно це дало можливість на сьогоднішній день, хоча б в такому режимі фактично розпочати опальний сезон і для. Другої половини мешканців, які отримують, на жаль, послуги на сьогоднішній день. Знову ж таки говорю, на жаль, поки що від державного підприємства перенесемося з міста до столиці, де відбувалася селекторна нарада з віце-прем'єром Геннадієм Зубком. Нарада була по теплу по всій країні, але кривому рогу. Було окреме місце, і потім була окрема розмова, кажуть, що вона була доволі жорсткою. Що взагалі відбувалося? Що вирішилося? Ви були безпосередньо на тій нараді, представляли місто. Справа в тому, що завдяки тому, що фактично теплоцентраль знаходиться в державній власності, і фактично з кожним роком ситуація фінансово-економічна цього підприємства все гірше і гірше ще в 2013 році. Це підприємство розпочало продаж своїх послуг споживачам. І фактично селектор був побудований таким чином, що міська влада відповідає за початок опального сезону, у тому числі державних підприємств. Міську владу звинувачували. Як звинувачували, однак, на, на жаль, на момент або на початок опального сезону ніхто навіть не доповів про те, що місто Кривий Ріг це єдине місто в Україні, фактично, де теплоцентраль державна. Оскільки є в інших містах, є також теплоцентральні державні, фактично не продає тепло комунальному підприємству, яке заборгувало. Як це в Дніпродзержинську, як це в Одесі знаходиться, як ще в багатьох других містах, а фактично саме реалізує це тепло. І на жаль, цю інформацію не було озвучено. Звичайно, що після селектора першим віце-прем'єром було запрошено і мене безпосередньо, і НАК Нафтогаз України, і фонд державного майна як орган управління цим державним підприємством для проведення подальших перемовин щодо початку опального сезону для міста Криворогу, тому що вона не була фактично стандартною. Як була в інших містах. Знаю, що з цитати Геннадія Зубка лунали якісь звинувачення про те, що власними доходами не покрили міського бюджету. Знову знову ж таки, знову ж таки, на сьогоднішній день я бачу в деяких соціальних мережах певні звинувачення лунають, ці цитати, лунають звинувачення, лунають заборгованість комунального підприємства, яка була ще досить багато часу тому. На жаль, знову ж таки, якщо говорити про Одесу, Дніпрозажин та інші міста, де державні теплоцентралі продають тепло комунальним підприємствам, і там дійсно комунальні підприємства заборгували, і шляхом фінансової допомоги з місцевих бюджетів надавали допомогу комунальним підприємствам, щоб розрахуватися закуплене тепло, то в місті Кривому розі державне підприємство саме надає тепло і саме збирає кошти. Тільки за останні три роки майже мільярд коштів заборгували, Заборгували тільки НАК «Нафтогаз України». і на сьогоднішній день. На жаль, це не було озвучено перед селектором, це вже було озвучено тоді, коли вже камери були виключені, і коли вже ми перейшли в зовсім інший формат спілкування. Місто Кривий Ріг не є таким містом, як всі інші. І тому, коли було доведено позицію, що державна теплоцентраль, управляємо фондом державного майна України, фактично самостійно заборгувала внаслідок своєї неефективної господарської діяльності, тоді вже формат був зовсім інший спілкування. І З точки зору Крив. Керівництва держави і віцепрем'єра чи не було це ну певною мірою лукавством про незнання ситуації, тому що ну от маю на Перед собою буквально у Фейсбук просто клондайк будь-яких документів, навіть відповідей, відповідей зверху ще в вересні. От чимало громадських організацій. У мене тут є їх перелік. Вони проводили таку роботу зі збору підписів мешканців звернутися до керівництва країни і кричати СОС про ту ситуацію, яка може бути, і є відповіді, які отримали з держ облдержадміністрації, яка перенаправила на Криворізьку міську раду. Документ нецікавий, не цікавий, і написано в ньому було те, що це не. Не у межах повноважень. А от цікава відповідь саме фонду держмайна України. Напевно, що ви їх, можливо, знаєте на пам'ять. Але ж тут йдеться про те, що успішно продовжується випробування всіх шести котелень теплоцентралі. Хоча ми, як медіа були там, і знаємо, що це. Не, не зовсім Чи? так. Не, не зовсім, зовсім так, так. Про те, що на, Крив... на Криворізькій теплоцентралі введено мораторій на задоволення вимог кредиторів, так тобто, ми... місто не могло погазити. І про інші речі, такі як 12 вересня, наприклад, НАК Нафтогаз направила належні договори на поставку природного газу, і все добре. Тут такі директиви, тобто, ви на жаль, От такі відповіді ви отримували. На жаль, такі відповіді ми отримували не тільки сьогодні, а ще під час проходження минулого опального сезону. Ми дуже чудово пам'ятаємо, як у лютому місяці, і цього вже 2017 року теплоцентраль було, відключалося від постачання газу в робочому порядку. Uh -huh. Були телеграми, були факсограми, були звернення на Фонд Державного майна України як орган управління. На жаль, бо скільки засобів впливу на діяльність державного підприємства, на якому вже е, змінився п'ятий керівник тільки за останні два роки, у міста реально немає. І це я говорю досить реально. Е, і тільки після того, як внаслідок перемовин. Міста Кривого Рогу з керівниками газових компаній було відновлено газопостачання на державне підприємство Теплоцентраль фонд державного майна, дуже ретельно проінформував громадськість, у тому числі я розумію, що і керівництво, мабуть, Кабміну, про те, що газопостачання відловлено котельні в робочому порядку. Ми говоримо про те, що фонд держмайна не має другої позиції. На жаль, як інформувати про те, що все добре, тому що на жаль, вони не є розпорядниками бюджетних коштів, і результат управління цим підприємством тільки за останні декілька років. Ми сьогодні реально бачимо, ми сьогодні реально відчуваємо. Ефектив, результат управління абсолютно нульовий, і про це було озвучено першому віце-прем'єру одразу після проведення селектор, селекторної наради. А тобто ситуація не замовчувалася, і це це точно вона була відома вже далеко за межами Кривого Рогу. Це зараз... Ну, Ви знаєте, насправді мені вдалося віце-прем'єр-міністру першому геннадію Григоровичу Зубку на проведенні вже другої наради після селекторної показати без... поза камерами поза камерами, Показати весь пакет документів, у тому числі останні звернення про бездіяльність. І своєчасне реагування, своєчасне інформування тобто це органів. Документів, управління. які я роздрувала, роздрукувала з Фейсбуку, у вас стоси. Я вам хочу сказати, що тільки за останні два роки таких звернень було, у тому числі включаючи своєчасно рішення міської ради і звернення депутатів міської ради і особисто міського голови. Тільки за останні два роки більше десятка було. А якщо говорити за Термін, коли о, ця процедура триває по державному підприємству, то я б хочу сказати, що ми вже назбирали більше 20 таких звернень з різними відповідями якихось рядових спеціалістів, профільних міністерств, відомств і так далі. Пане Олександре, наразі хотілося б і ще раз зупинитися на сюжет його заголовком. Напевне, легко може стати якась ну, гучна, як кажуть, шапка у нас у медійників у телевізійників нардеп зірвав пломби газу або пішов на крайні міри. Це справді прецедент. Тому давайте спочатку дивимось, У нас є відповідне голосування на каналі, а потім обговоримо цю ситуацію. Добре. Олександр Вілкул заради тепла для криворожан пішов на порушення закону. Такі заголовки розійшлися українським веб-простором 27 жовтня після візиту співголови фракції опозиційного блоку на державне підприємство Криворізька теплоцентраль. Нардеп власноруч зірвав з газових вентилів пломби НАК Нафтогаз України. Чи правий був народний депутат і що думають з цього приводу у криворіжці? Яким та сама теплоцентраль мала б обігрівати домівки? Наші кореспонденти запитали на вулицях міста. Сміло, а може бути нагло. Хто знає з якої точки зріння подивитися. Ай, який нехороший Олександр Вілко, що ж він такое витворяє, та? Вот, говорят, вот, вот теперь за... его за это посадят, что у нас батарейки тепленькие оказались. Я Папорно. в законах не очень хорошо разбираюсь, я только знаю, что мне было жутко холодно последнюю неделю. Очень холодно. Я уже не знаю, что на себя одеть э, в квартире. Правда. Я считаю, незаконно. Ну, давайте, говорю, вот, зайду, Мне сейчас надо кардиомагнит. Вот я иду в аптеку. Я брал в одной, было 30. В этой будет, допустим, 32. Это точно будет так. Так что мне теперь бомбить аптеку или что? Ну, должно как-то быть. Все, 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 все по правилам. А так, самому решать. Та ну закону, так де ж його взяти, той закон. Якби ми все по закону робили, знаєте, де ми вже жили, де була б наша Україна. Я думаю, що треба решать все законно, але спасибо, що хоча б так, тому що діти старіки мерзнуть. Раз вирішив, молодець. Вже по обіді того самого дня теплоцентраль почала розпалювати котли. Тепло почало з'являтися у домівках і в другої половини населення Кривого Рогу. Шановні глядачі, ви також можете проголосувати і визначити щодо вчинку Олександра Вілкула На каналі нашому триває голосування. Його можна побачити внизу екрана. Нам цікава ваша думка. Мені підказують режисери, що станом на цю годину правий оцінюють близько 620 двадцяти. Городян і 11 лише не згодні з таким методами вирішення проблеми. Почули думкою городян, бачили і думку інтернет-користувачів, бачили заголовки про те, що нардеп а, називають його хуліганом. і вчинок цей хуліганський, незаконний. Як ви вбачаєте, що це було? Це був крок рішучості. А, це була ситуація бажання переламати ситуацію, яка вже зайшла у глухий кут. Справа в тому, що і відповідно позачергове засідання виконкому міської ради тільки з цього питання і проведення комісії по надзвичайним ситуаціям в місті було проведено 25-го числа, тобто в минулу середу. Фактично, ні 25-го, ні 26-го. І Тільки 27-го числа 27 числа фактично е не було виконано державне підприємство теплоцентраль цих резолюцій комісії з надзвичайних ситуацій. Тому це зрозуміло, але ж зривати пломби напевно, що у теплоцентралі на це б не пішли навіть у я не знаю. У січні місяці, якщо б не було тепла на yeah. на такий крок, чи було це виправдано? Як ви вважаєте? Я, я хоч... не зовсім технологічно розумію. Я хочу сказати, що це було виправдано з тієї точки зору, що мешканці керування. Ворогу не заслуговують бути заручниками ситуації, або або бездіяльності певних органів щодо початку і своєчасного забезпечення теплом. Я думаю, що в даному ситуації, якби я знаходився на той момент, на той час місці Кромрозі, оскільки я був фактично в Києві на перемовинах якраз і на селекторній нараді, на інших питаннях, я б зробив би аналогічно. Тому що мешканці наші мають бути забезпечені теплом. І сьогодні дійсно правильно люди говорили, і в репортажі абсолютно вірно говорили: сьогодні мало хто взагалі розуміє, що половина міста, за яку відповідає безпосереднє місто своїм комунальним підприємством, і інша половина міста, які такі самі місцяни, такі самі криворіжці, в такі самі школи, дитячі садочки або в лікарні звертаються, а там і так, і так само сплачують. само сплачують, не мають тепла. Фактично, ми можемо з вами зрозуміти що ви живете в одному будинку, я живу поруч, однак в мене теплоцентраль. І я не можу розуміти, чому у вас тепло, а чим я від я вас відконена від, від вас від вас відрізняюся, тому що у вас тепло, а у мене фактично холодно. І Я хочу сказати, що завдяки у тому числі цим діям, фактично, цим діям, вже на вихідних почалося розгортування всіх шести котелень теплоцентралі і почалася підготовча робота щодо забезпечення теплом всієї бюджетної сфери. Якщо говорити на даний момент на вечір, так то 100% забезпечені теплом лікарняні заклади міста Кривору незалежно від територіальної від району міста адміністративного, 100% забезпечені дитячі садочки, а також школи, оскільки дітки тільки вчора вийшли з дитячих канікул ну, в більшості шкіл. І тому це найголовніше, що людина, яка відвідує лікарню або Маленька дитинка, яка знаходиться в в дитячому садочку, їй дуже важко зрозуміти, або дуже важко доповісти, або розказати про те, що фактично фонд державного майна він неефективний управління своїм підприємством, і наші мешканці Кривого Рогу, принаймні їх половина, має бути внаслідок таких неефективних дій заручниками цієї ситуації. Є ще таке питання: пломба зірвана, газ пішов, хоча й без лімітів. Правильно я розумію? Поки що без лімітів, але а, буквально вчора здається, ви дуже активно спілкуєтесь з дописувачами у Фейсбук, так і оцінивши також вчинок нардепа Олександра Вілкула. Під вашим постом ще вчора з'являлися адреси, де тепла немає, і такі люди є. Наприклад, південний район південного з ми про це говорили в сюжеті і інше. Треба розуміти два технологічних цикли. Перший технологічний цикл це підвищення температури самого теплоносія, який подається у ту ж саму бюджетну сферу або житлові будинки. Сьогодні така температура складає близько 40-45% і кожну добу вона підвищується. Тобто, це є технологічний цикл, це поки що ми можемо розуміти про те, що ми дотрагуючись до батарей. Ми не можем, можемо розуміти, що вона холодна, однак насправді температура теплоносія 35-40 градусів, і вона кімнатної температури. Це вже значить, що теплоносій розпочався. І, звичайно, є питання, наприклад, того ж самого розвоздушування стояків у багатоквартирних будинках. Сьогодні в місті ми провели засідання відповідного штабу, і сьогодні в місті близько 100 бригад працює одночасно, в тому числі в цілодобовому режимі, щодо вирішення питань по тим будинкам, де фактично теплоносій подався. Щодо цих процесів. Чи готово місто керівництво до аварійних ситуацій? Адже якщо не був відповідно за одним державним підприємством, не був проведений той самий тривалий період підготовки так, тих самих старих трупів, ми знаємо про всі ці проблеми. Чи можна чекати збільшення кількості аварійних ситуацій? Чи готові ми фактично готові, тому що цілодобовому режимі працюють і бригади водоканалу, і комунального підприємства тепломережа сьогодні, у першій годині дня фактично ми провели коротку нараду з керівництвом. Теплоцентралі щодо необхідності допомоги на усунення таких аварійних ситуацій. На сьогоднішній день водоканал допомагає. Тепломережа також в режимі допомоги по цьому підприємству, незалежно від того, чи це є теплоцентраль або хто хто є інший. Тому що мешканці ми маємо розуміти, повинні бути з теплом. Ніхто не розуміє сьогодні при температурі зовнішнього повітря, чому тепла немає, і це абсолютно логічно. Це що стосується безпосередньо теплоцентралі. На жаль, на сьогоднішній день ще не всі будинки. Вдалося запустити, тому що якщо говорити про. Комунальне підприємство, то тільки на сьогодні обідній час фактично було 22 будинки, які відключені аварійно для усунення, певної виникли проблеми. Таких то? виникли проблеми. Так, всі проблеми під час гідравлічних випробувань та під час підготовки до зими вони не виявлялися однак, за рахунок різниці температур, гідравлічних тисків і таке інше, воно з'явилося сьогодні до дванадцятої години ночі, фактично будуть усунуті. Якщо говорити про багатоквартирний житловий фонд безпосередньо. Від, які споживають тепло від державного підприємства. На сьогоднішній день із двох тисяч житлових будинків, які підключені до центрального опалення, фактично вже подано опалення на кількість близько 1400 залишок близько 600 будинків. Це є ті будинки, там де виникли певні аварійні ситуації. і Вони будуть усунуті протягом сьогодні. Можливо, вже і зараз деякі питання усунуті. Завтра і післязавтра, тобто ми говоримо про те, що протягом декілька діб ми дойдемо до 100% показника. Треба розуміти, що місто Кривий Ріг це не будь-яке. Інше місто Кривого Рогу, то я вибачаюся, тільки тому, що для того, щоб заповнити і прогріти систему, необхідно певний час, оскільки магістралі досить довгі і діаметр достатньо великий. І ще великий. раз, пане Олександре, я упевнена, що цифри цифрами, статистика, статистикою, а глядачам, яких немає тепла, скільки от максимум чекати я, до завтра? До я після -завтра? сподіваюся, що максимально ми завершимо uh -huh. протягом двох днів. Протягом двох днів протягом Богу. зараз перервимося на коротку рекламну паузу і продовжимо. Це програма Ракурс. Ми говоримо з гостем нашої нашої студії, заступником міського голови Олександром Катриченко. Говоримо про тепло у місті. Пане Олександре, продовжуємо. Чи заборгувало місто вірніше бюджетні організації? Що з цифрами у цьому і скільки борг населення? Що стосується заборгованості населення, давайте я почнемо з цього, що на сьогоднішній день по обом підприємствам і комунальному, і державному, фактично заборгованість населення за спожиті послуги складає майже півмільярда гривень. Це мені серце замерло, бо я думала, що ви називати якусь таку близько-близько півмільярда гривень. Сума. Досить ніж істотна, і вона якраз є тією проблемою, про яку сьогодні говорять говорять газовики щодо початку своєчасного опалення тієї ж самої теплоцентралі. Якщо говорити про державне підприємство, то це то це більше 150 мільйонів гривень самого населення за боргованість. Однак я хочу сказати про те, що більше 90% споживачів є сумлінними платниками, і на жаль, внаслідок цих 10% Можна так сказати, умовно, відсотків, якраз сумлінні споживачі фактично страждають і є такими заручниками. Що стосується бюджету та бюджетних установ, фактично на сьогоднішній день, і реально на сьогоднішній день жодна бюджетна установа на сьогоднішній день не заборгувала. Жодною гривною за минуле опалювання, поза минуле опалювання, розрахунок 100%. Більше того, я хочу сказати, що працівники всіх бюджетних сфер, за що велике, дякую. Кою за проведену роботу жоден працівник жодної бюджетної установи на сьогоднішній день не має заборгованості а по деяким установам, по деяким Працівникам деяких установ є навіть і переплата. І наслідок такої переплати, наслідок такої 100% відсоткової розрахунку 100-відсоткового з боку бюджетних установ і установ, які фінансуються з місцевого бюджету, в першу чергу, сьогодні отримувати таку, такий результат. Ну як мінімум некоректно. Ну, дивіться, можна ж говорити і про те, що опалювальний сезон тільки розпочався, і цей борг у півмільярди гривень він може зростати, навіть якщо не сплачує 10%, які не йдуть за субсидіями можливо не працюють або. Не хочуть, не вважають за потрібне. Ми бачаємо це. Ми бачимо це дуже великим ризиком, тому що фактично вартість газу для це те про що мало хто сьогодні говорить, що вартість газу для теплопостачальників він регулярно збільшується, у тому числі для постачання тепла бюджетним установам. І на жаль, ми чудово розуміємо, що після введення цієї норми, яка говорить про відсутність заборгованості за останні два місяці за певну послугу, людина лишається е, субсидії. Тому чудово розуміємо, що більшість платників фізично живими коштами сьогодні точно не збільшиться. Ми провели То це такого... такий величезний фактор ризику. Ще один. Ну, це це є найсерйознішим фактором ризику, тому що від своєчасних розрахунків і від обсягу цих розрахунків, якраз напряму залежить і постачання електроенергії, і постачання Зараз газу і звернемося і до нас отримання, або... отримання лімітів для проходження сталого проходження опалювального угу. сезону незалежності від незалежно від форми власності. Сплачувати потрібно, сплачувати потрібно. Тим більше, що ми е провели відповідну роботу з надавачами житлово-комунальних послуг, що у разі якщо люди. Звертається на певне підприємство для оформлення договору реструктуризації, а наявність цього договору дає можливість цій людині і надалі отримувати субсидії. То щоб жодного. Випадку відмови в оформленні договору реструктуризації не було і ще про борги. Яка заборгованість перед Нафтогазом? Ми от всю програму говоримо так. Теплоцентралі, от скільки яка це сума? Фактично, яку фактично, заборгованість теплоцентралі перед НАК Нафтогаз України державної компанії складає близько 2 мільярдів гривень, із яких хто тобто ще в чотири рази із яких із яких півмільярда це виключно штрафи та пені. За несвоєчасний розрахунок, тобто фактично, за е, отриманий газ протягом всього часу, скільки теплоцентраль існує, заборгували е, близько півтора мільярда гривень, із яких із яких 900 тільки за останні от за останні три роки і ще один такий цікавий ракурс, який не можу, не не можемо не обговорити. Є інформація, що за період з 2007 по 2013 роки залишився борг підприємства тепломережа комунального так перед державною теплоцентралю, і він не погашений. От, наскільки цей бо я скільки ця проблема uh, обговорюється, наскільки великий цей борг з чого він складається ця театрі? проблема ця проблема вона дійсно існувала тому що станом на 2007 рік однією з умов Проходження опалювального сезону ще тоді було переход на розрахунки з не зі споживачами, а з державним підприємством. Тобто комунальне має купувати тепло у державного підприємства. І на жаль, внаслідок дії тих же самих рахунків, спеціальним користуванням і так далі. Державне комунальне підприємство не, не в повному обсязі розраховувало за отримане тепло. Якщо говорити про цифри, то це близько мільярда двісті мільйонів гривень фактично складає борг, із яких Півмільярда гривень, це виключно штрафи і пені. І коли була отримана інформація, з що. Того часу нараховані? Звичайно, і, досі... і вони і досі на сьогоднішній день є. А, триває нарахування. Триває, звичайно, звичайно. І коли сказали, що мешканці міста мають сплатити цю заборгованість, а в першу чергу штрафи і пені, ну, я вибачаюся, це знущання виключно над населенням, Із залишившися близько 700 мільйонів гривень. І заборгованість фактично населення, і заборгованість в різницях тарифів, і недофінансування через пільги і субсидії. Факторів було достатньо багато, і, на жаль, вони на сьогоднішній день також продовжуються, тому що ми чудово розуміємо, що при, при заборгованості на сьогоднішній день державного бюджету перед місцевим у розмірі більше 140 мільйонів гривень за пільги і субсидії, фактично на сьогоднішній день в державному бюджеті є тільки 36. Тому ця ситуація також продовжується. І ми можемо говорити про те, що в наступному опалювалі або під. Закінчення опального сезону буде аналогічна ситуація. Однак, знову ж таки, в жодному випадку підприємство, яке будувало місто Кривий Ріг, тому що теплоцентраль більше половини теплоцентралі під час забудови міста Рогу будував виконком міської ради за кошти місцевої, За кошти міста мешканці, які проживають і споживають тепло, в жодному випадку не мають. Платити за штрафи і пені, які на сьогоднішній день нараховує державне підприємство, тим більше, що ця сума також попала під мораторію. Все не все зрозуміло. От так сталося, що сезон опалення у нашій країні вже давно. Пов'язаний з таким очікуванням, так я колись там чекала нового року, чи дадуть газ чи ні. От щороку одне і те саме, так і опалення. Але нашого регіону, ну як на мене, це стосувалося в меншій ступені, тому що ну, не було у нас таких глобальних минулий рік. Вже там були аварійні відключення, так якщо згадати і е, період губернаторства Олександра Вілкула голосування за вчинок, якого оцінюють зараз е, глядачі, так і навіть критичні роки 13-14 роки, коли е, країна була. Ла фактична на межі розбалансовано такого не було. У людей звісно виникає. Таке питання просто, чому, чому? Чому зараз так? І чому така небезпека, яка ну, відчувають вони реальну загрозу? Справа в тому, що, що однією з норм, яка введена з 1 січня 2017 року, це 100% розрахунок за спожитий газ. Ми чудово розуміємо, що коригування за, на тарифу на електроенергію, на газопостачання не тільки для мешканців, а й для промислових підприємств, а й в тому числі для тепловиків, проходить. Набагато раніше, ніж коригування відповідних тарифів, і тому з'являється відповідна різниця в тарифах або невідповідність тарифів тим коригуванням, які відбулися раніше. Ну, наприклад, треба розуміти, що фактично тариф за тепло він на 85% складається від виключно від вартості електроенергії та виключно від вартості газу. 85% тарифу. Інше це податки, збори, заробітна плата і ремонтні роботи. Це тільки 15%. Тобто стара кіноприказка зранку гроші тільки ввечері Тому йде, меблі, звичайно, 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 йде, йде мова про проведення децентралізації, йде мова про поповнення місцевих бюджетів. Звичайно, ніхто не говорить про те, що тільки за минулий рік, за пільговий проїзд у міському електротранспорті з державного бюджету не профінансовано близько 100 мільйонів гривень, недофінансована медицина, медицина та освіта. Е, про це сьогодні ми не говоримо. Ми говоримо виключно про збільшення доходів місцевих. Це таке випробовування для міських для міст. Напевно, що ситуація можливо, така не лише у кривому розі є. Це ситуація не є тільки в Кривому Розі, така ситуація в Одесі. Ми, Ми самі показували місто. і місто Сміла, і ще декілька міст, в яких сьогодні аналогічна ситуація. Я одне хочу сказати і попросити мешканців нашого міста бути. Виключно дисциплінованими платниками за отримані послуги тепла, тому що від е, якраз дисципліни від своєї частності, найголовніше від своєї частності сьогодні залежить е, проходження опального сезону в місті Крирозі не тільки для державного підприємства, а в тому числі для комунального. І від кожної гривні сьогодні сплаченої за отриману послугу, сьогодні залежить, отримують ліміти, і буде чи буде продовжуватися опалювальний сезон, тому що треба пам'ятати, що протягом останніх декількох років фактично. І документально і законно сьогодні відсутні е, відсутня заборона на відключення від електроенергії газу протягом опалювального сезону таких стратегічних підприємств, які надають такі послуги. Декілька буквально коротких питань, але дуже важливих. Вентилі відкручені газ пройшов. Проте лімітів немає. Хто контролює цей процес? Хто е, відповідальний? Сьогодні, можна, сьогодні, хто вибиває сьогодні? Сьогодні безпосередньо міський голова і в місті Київ. І я особисто і керівник управління благоустрою та житлової політики які знаходимося в цілодобовому режимі і контролюємо підключення і усунення тих недоліків які виникли під час підключення або запуску опалю запуску тепла уже в даному випадку у багато багатоповерхівки нашого міста ми це питання контролюємо ми це питання вирішуємо сьогодні що на на, на станом на цю ситуацію найважливішою цій ситуації Найваж... для вас для керівництва міста найважливішою ситуацією на сьогоднішній день залишається це отримання лімітів газ, на... Для державного підприємства Криворізька теплоцентраль сьогодні і досі тривають перемовини, і навіть на дану годину часу, і, Можливо, а, також, власності також. а також вирішення питання щодо передачі державного підприємства Криворізька теплоцентраль у комунальну власність міста. На замість приватизації та передачі її приватнику, як це ми бачили, по тій самій Смілій або по іншим регіонам. Це найголовніші питання, які сьогодні вирішується і керівництво міста, і дякуючи у тому числі народним депутатам України від міста Рогу, які активно приймають участь у перемовинах, як знак НАК України», так і з Мінпаливенерго і Мінрегіоном, і взагалі е... з тими підприємствами, від яких сьогодні залежить якраз е... безпосередньо доля державного підприємства режисери, що час наш вичерпано. Дякую, що сьогодні були з нами зі мною цій студії. У такому незвичному для ракурсу форматі тет-а-тет. -тет». Розуміємо, що до щасливого хепіенду цього серіалу так і передбачуваних стосунків з постачальникам тепла далеко, але. Сподіваємося, що серіальні ігри держави і у приватизацію, зміну власника перед сезоном опалення не зіграють злих жартів з кероїжцями. Нам з вами побажання одне, аби тепло було у кожній оселі міста, аби була спроможність платити за тими рахунками і аби була упевненість у завтрашньому дні. До слова завтра у ракурсі говоримо на ще одну не менш злободенну тему медреформа. На цьому все. До побачення.